Полум'яний місяць. Не палити суху траву закликають буковинці-вогнеборці. Через займання сухостою лише впродовж минулих вихідних трапилася 31 пожежа. Заборона законом України палити луки і пасовища та штраф від 850 до майже 1200 гривень не зупиняють порушників. Лише впродовж минулих вихідних із 39 пожеж причиною 31-ї стало займання сухої трави. Зокрема, 23 березня виникла пожежа в місті Заставні, де на околицях міста через спалення сухої трави виникла загроза перекидання вогню на поруч розташовану автозаправну станцію. Лише завдяки діям пожежно-рятувальним підрозділам вдалося уникнути небезпеки і врятувати АЗС від вогню. Цього ж дня в Ржавенцях Заставнського району горіла суха трава на площі 2 гектара. Вогонь перекинувся на поруч розташовану господарську будівлю і дах житлового будинку. Рятувальникам вдалося врятувати від знищення ще 2 житлових будинку і господарську будівлю. Рятувальники застерігають буковинців від нерозсудливого спалювання сухостою і нагадують про відповідальність та покарання. Є відповідальність, адміністративна відповідальність за спалення сухої трави, але якщо пожежа завдасть значних матеріальних збитків або буде задіяно шкоду життю людини, то може бути і кримінальна відповідальність.